Всім привітики! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде огляд на мій скетчбук, якому вже 3 роки скоро. Я дуже люблю цей скетчбук, він був моїм одним з самих улюблених. Це скетчбук «Сумна вівця». Дуже хочу собі придбати згодом ще такий. Перший малюнок, що був намальований в цьому скетчбуці, я його малювала акварелю. Ось так він виглядає. Намальований 15.10.22 року. Тобто я почала цей скетчбук вести в жовтні, перед день народження мого каналу. Так, ось так виглядає малюночок. Акварель, до речі, також дуже добре лягла на папір, як ви бачите, він майже не став з такими хвилями. Наступний малюнок, що був намальований мною, це ось така фея. До речі, це малюнок з Пінтересту. Я просто вирішила протестувати, як малювати на своєму папері. Мені не дуже подобаються, її ноги взагалі не подобаються, але все в цілому дуже прикольна дівчинка. Тепер перейдемо далі. Далі вже йдуть моя серія малюнків. Колекція. Це два янголи. Це дуже подобається ця серія малюнків. Дуже красиві янголи. Взагалі дуже люблю цю розгортку. Наступний малюнок. Це я хотіла придумати свого персонажа для оформлення каналу. Тут не звертайте увагу, тут просто щось писала, ручки нові тестувала. А ось ця дівчинка мала стати основою мого каналу. Дівчинка в українському стилі, але я все-таки її не намалювала на планшеті. Мені не сподобався концепт, тому ось так. Наступна дівчинка – це ось така селяночка. Тут я шукала стиль, хотіла працювати в ілюстраціях, в маркерами. Мені подобається тут все, чесно. Дуже класний малюнок, окрім ось цих дерев. Але на той момент мені тут рефлекси взагалі не подобаються. І волосся виглядає, наче це якась солома. Але все інше в цілому дуже красиво. Особливо мені подобається ось ця частина цього малюнку. Тут де ось ця овечка і ось цей ліхтарик. Тут прям видно, що нібито світиться. Ліхтарик прям дуже класно. Це ось така дівчинка. Вона мені до сих пір дуже подобається. Тут немає прям таких дат, але те, що я можу сказати, що це вже був 22-й рік. Це була десь зима приблизно. Восени я коли потім уже дуже мало малювала в цьому скетчбуці, бо був інктобер, а для інктобера я використовувала інший скетчбук. Ось такий малюнок. Я вчилася малювати штриховкою. Тут ви можете бачити, що вона не зовсім ідеальна, але мені подобається також дуже красивий малюночок. До речі, я хочу вам сказати, що напишіть в коментарях ваш найулюбленіший малюнок всього скетчбуку. Далі малюнок, який взагалі я ненавиджу в цьому скетчбуці, він жахливий. Мені не подобається в ньому нічого, я просто вже стримувала, щоб його не вирвати, але так вийшло. Мені не подобається ось цей фон. Що з фоном, ви скажіть мені, з обличчя, з рукою. Взагалі цей малюнок не подобається мені. Вже зима, я подивилася серіал «Венздей», це мій улюблений серіал навіть не зараз. Це був перший малюнок в такому стилі, я купила собі вугілечко. До речі, можна взяти зараз гумочку і прибрати трохи. Це все від пальців, коли ти малюєш, воно пальці залишають, але тут вже ніяк його не приберу, на жаль. Ось така дівчинка, дуже мені подобається. Це один з найкращих малюнків Венздей, які в мене є, але далі там трошки цікавіші вони. Наступний малюнок, це був Ксав'є. Малюнок цей мені не подобається, я б його не показувала, якби не цей огляд на скетчбук. Далі це знову стилізація, тобто малюнок вже намальований не в реалістичному стилі. Також Венздей я просто малювала образ її, не саму акторку, а образ. Далі малюнок, який мені подобається дуже сильно. Я не пам'ятаю, я його малювала або на урок якийсь в Ютубі, або щось таке подібне. Але цей малюнок прям дуже красивий. Це я придбала гуаш собі нову росу. До речі, зараз також до сих пір нею користуюся. І дуже подобається мені цей малюночок. Наступна Венздей, це малювала в трошки складнішому стилі. Ви можете бачити тут дуже деталізовану штриховочку олівцем. Дивіться, яка вона деталізована. Прям дуже-дуже. Мені прям так подобається тут штриховка, але схожість мені не... тут немає схожості. Перший малюночок, зараз я повернусь до нього. Перший малюнок була схожіша на Джегону Ортегу, ніж ось цей малюночок. Вона взагалі не схожа, але штриховка тут дуже класна. Малювала її дуже довго, адже такі штриховки з вугіллям тяжко малювати. Далі йде Еніт. Вона вийшла взагалі дуже схожа. У мене взагалі всі малюнки Еніт, вони дуже схожі на неї, на акторку. Прям взагалі дуже подобається мені. Але тут я попрацювала над контрастністю. Тобто тут у мене штриховка краще, на мою думку, ніж тут. Я передивилася Малефісенту. Ось та малювала вже не з образу мультику, а з образу такого фільму. Там, де грала Анджеліна Джолі. Ось.
Тому ось так вийшло. Далі Фенікс. Мені треба було намалювати в художню школу малюнок Фенікса на картоні. Мені треба було придумати образ. І я спробувала зробити ось такий образ, але потім я скажу спойлер, я трошки його змінила вже. Далі малюнки, які мені дуже подобаються. Це дуже красивий стиль. Я прям дуже така натхненна своїми роботами. Я б зараз краще намалювала. Але це мій улюблений малюнок Венстей. Начебто, якщо я не помиляюсь, зараз секунду. Да, це мій найулюбленіший малюнок. Зараз буде колекція акторів, героїв з Венстей. В ось такому стилі. Хочете бачити? Знаю, що хочете. Це мій улюблений малюнок з цього скетчбуку. Навіть не один, а один з улюблених. Далі також мій улюблений малюнок – це річ. Ось такий красивий, прям дуже штриховка. Подивіться просто на цю штриховку. Я тоді навчилася штрихувати ручкою, нарешті такою червоною. Знайшла новий стиль, яким мені найбільше подобається малювати. І взагалі, неймовірно. Далі Ксав'є. Ось тут він просто, не знаю, як вам пояснити, неймовірно гарний. Прям, ну, схоже, я знаю, тут занадто багато, як мені здається, штриховки. Але, ну, що є, що є. Всіх... Далі малюнок мені взагалі не подобається. Тут якийсь, такий, це найскладніший, до речі, портрет. Тобто, три чверті, це дуже складно малювати. Цей малюнок набагато гірший, ніж ось цей. Ось подивіться на нього, дуже красивий. Тут у мене трошки дуже добре вийшло, але гарно. Це вже, знову ж таки, стилізація Венстей, намальована маркерами, плюс олівцями. Дуже подобається цей фрагмент самого серіалу. Ну, взагалі, люблю серіали, передивляюсь його буквально кожного півроку. Подобається, я б тут трошки скоротила б, звісно, ось так приблизно її підборіддя. Мені здається, так було б більш схоже. Але все одно вона не зовсім схожа, але сам образ прикольний. Це так. Наступний. Це ось така ось дівчинка також в стилізації. Ось цей образ мені також дуже подобається. Я його дуже швидко намалювала, прям неймовірно швидко. Далі вже йдуть реалістичні портрети, я вчилася знов-таки штрихувати, знайшла свої техніки. Ось бачите, техніки ось такі ось, мені дуже подобається взагалі малювати олівцями. І ось така дівчинка, жіночка вийшла. Тут просто обличчя, я хотіла навчитися малювати якраз це обличчя три чверті. Малюночки в графіці. Далі йде квіточка гортензія. І тут у мене джміль. Але на джмеля щось не дуже схоже, але така ось квіточка. Штриховка тут дуже також, ось тут дуже неймовірно гарна. Малювала настільки довго, просто не можете уявити, як я малювала цього малюнок, це 4 години. Ой, але далі вже йдуть маркери. Маркери, пейзаж маркерами. Тобто я не малювала маркерами майже півроку, але потім знову почала малювати. Це ось такий ось пейзаж, море. Повертаємося до цієї техніки. Ця дівчинка мені вже не подобається. Дуже якісь неохайні штришочки, але також прикольна сама ідея, мені подобається, в тому, що це ручка, яку можна бачити, така більш рожева. Ось. Наступна дівчинка, це я шукала свій стиль. Я, до речі, вже майже його знайшла, на мою думку, зараз. Це я знімала туторіал для вас. Ось ця дівчинка була намальована в пошуці стилю за уроку. І наступний малюнок мені не подобається. Це ось така дівчинка. Малюнок мав зроблений бути на день народження. Це було, до речі, взимку, начебто. Але, ну, такий не дуже подобається мені, на жаль, таке. Не люблю такі ось малюнки. Придумала якогось коту лева фею, щось таке мені захотілося створити. Ось таким чином, простими олівчиками намалювала. Далі вже починаються малюночки, там, де я вчилась малювати око. До речі, дивіться, як вийшло. На мою думку, не дуже погано. Зараз трохи краще виходить, але це також дуже непогане око. Далі йде вже в нас персонаж з аніме «Сім'я Шпигуна» Аня. Ось так вона виглядає. Подобається дуже цей малюнок. Прямо один з найкращих моїх аніме в цьому скетчбуці. Далі йде в нас графіка. Я не розумію, що сталося з цими маркерами. Це якийсь спиртовий маркер. Від нього виділився спирт і він мені зіпсував трохи цю сторону. Але дуже, я дуже щаслива, що тут нічого немає. Ось такий малюнок. Подобається, але тут і трошки жовті трохи зірки. Не знаю, вам видно, але вони жовті. Ось бачите, жовті зірки якісь, ну прямо взагалі. Наступний малюночок вже йде Будда. Знову ж таки, ось ця штука, вона мені все
зіпсувала. Це все ось цей спирт за цих маркерів перманентних. Я не пам'ятаю, я купила якийсь маркер в Аврорі, він був такий зіпсований. Ну, коротше, раджу все перевіряти маркери перед тим, як використовувати на своїх картинах. Тому що дуже прикро, але в мене є фотографія без цього, але також непогано вийшла. Подобається малюнок різнокольоровими олівцями, лише намальований. А я різнокольоровими олівцями не дуже люблю малювати. Але гарний малюнок гарний. Я почала брати участь в конкурсах, марафонах. Перший малюнок – це був ось такий дуб в графіці. Мені подобається коріння, подобається стиль. Це прям, ну, просто, не знаю, неймовірно. Наступний малюночок – це ось такі ось риси обличчя. Тобто це в нас є око. Ось, надіюсь, фокусується нормально. Око, ніс та губки. Напишіть, що у вас цього найбільше подобається. Мені найбільше, якщо чесно, подобаються тут очі, око. Вам, можливо, погано видно, але воно неймовірно гарне. Далі вже йде ось така персонажка. Вона мені так подобається, що я її ставила на аватарку в тіктоці навіть. Ось. І тепер давайте перейдемо далі. Це мінімалістичний малюнок. Це був такий челендж малювання однією лінією. Тобто я малювала однією лінією весь малюнок однією лінією. Тут це було літом 23-го року, рівно рік тому, ну трохи більше, ніж рік тому. Ось така дівчинка, я просто не знаю, як вам показати штриховку при такому освітленні, але подивіться, як тут багато штриховки, які тут техніки. Мені дуже подобається охайність цієї роботи, і вона від неї прям віє такою свіжістю та легкістю для мене. Наступний малюнок – це вже малюночок, намальований маркерами плюс олівцями. Це був челендж малювати якийсь стилізований малюнок. Наступний малюнок мені подобається. Я його вклеїла, бо в мене там ось цей аркушик трохи пом'явся під цим. Він передрукувалися ці маркери, тому я приклеїла малюнок, який я малювала місяць тому до цього малюнку. Тобто ось цей був намальований десь в липні, а цей я малювала в червні, тому приклеїла. Далі я почала вивчати активно, як ви можете бачити, штриховку. Намалювала ось таку чашку. Зараз я бачу, що тут все нерівне. Еліпс гарний, нормальний. Рефлекси чудові. Але ось це все, ось ці всі ті різки, вони кривуваті трохи. Далі це була марафон стихії, це була стихія води. Вона вийшла найгіршою з цих стихій, далі ви бачите всі інші. Ось стихія води. Це було також літо минулого року. Це я придумала свого персонажа, який у мене стояв довгий час на аватарці. Ось, просто придумала себе, зробила в вигляді персонажа. Далі вже йде знову таки марафон. Тут в мене була тема намалювати вербу. Я вирішила намалювати її так креативно. Наступний малюнок – це кит. Ось так він виглядає. Оце все – це крапочка. Я малювала цю роботу близько 3 годин. Наступний малюнок – це знову ж таки олівець. Ось такий цуцик. Дуже красива штриховка, мені все тут подобається, якщо чесно. Наступний малюнок – це знову ж таки малюнок до марафону. Цей малюнок – це дівчинка, вона характеризує стихію землі, природи. Знову ж таки вчилась малювати. Мені не дуже подобається, чесно. Обличчя не дуже, але штриховка кльова. Але малюнок прям мені дуже подобається. Я зараз трохи критикую свої роботи, адже малювала їх давно, рік тому. І зараз я бачу свій прогрес. Але на той момент ці роботи були такі класні, що я не могла просто відірвати свій погляд. Далі вже йде челендж. Ви можете бачити його, бачили його в шорт, хто слідкує за мною давно. Це челендж намалюй за 5 хвилин, за 10 хвилин і за 20 хвилин краще. Наступний малюночок – це знову ж таки та сама рубрика, але Ксав'є. Ксав'є взагалі вийшов не схожий, давайте уявимо, що це не Ксав'є. Наступний малюнок – це медуза, ось така. Мені тут дуже подобається, знову ж таки, штриховка, деталі, класна малюнок. Прям уявіть, в когось таке буде татуювання. Я прям думаю, що ось такі малюнки, ось такі чорно-білі крапочки, так на татуювання красиво були б взагалі. Вау. Ось цей малюнок, знову ж таки, на марафон. Це був портретний марафон, ось така дівчинка. Найулюбленіша робота з марафону стихії – це повітря, стихія повітря. Дуже-дуже подобається. Ось завдяки цьому малюнку я якраз знайшла свій стиль. Я в ньому зараз малюю, але трошечки його вдосконалила, трошечки. Але я в ньому зараз і малюю. В кінці ви побачите, як я вдосконалила цей стиль.
Далі дівчинка також намальована до ось цього марафону портретного, але вона мені не подобається, але також прикольна. І найулюбніша робота всіх моїх підписників, всіх моїх знайомих, рідних, це фону стихієм, це стихія вогню. Класно, прям відчувається, що ось цей вогонь теплий. Я настільки багато представляю, скільки я багато витратила гуаші на цей малюнок. Тут і чорна гуаш, і цей, і потім тут трошечки сторінка закрутилася. Але настільки вона вогняна і гарна. Далі, знову ж таки, марафон по природі був, там треба було малювати воду, водоспад, ось таке я намалювала до першого завдання. Мені подобається, але дуже багато штриховки ось тут, мені здається. Наступний малюнок, красивий ось такий ліхтарик. Далі, знову ж таки, малюнок до портретного марафону. Я вчуся малювати портрети, точніше вчилася, дуже практикувала і багато, тому ось таких малюнків ви можете побачити дуже багато. Наступний – це ось така ось доріжка. Я її, чесно, не домалювала, точніше, я її залишила на такому етапі. Бо мені здалося, якщо додам вугілля, то я все зіпсую. Мальовано до дитячого конкурсу, мультфільми улюблені. Я обрала ось таку Мейбл з її свинкою. До речі, пишіть, як звати свинку. Це, хто дивився до цього моменту, пишіть, як її звати свинку. Наступний малюночок. Це ось така дівчинка до портретного марафону. Прикольно, подобаються мені ці рефлекси сині. Вони дуже гарно компонуються з її кофтою. Вона прям дуже мене, прям дуже на зараз, вона дуже гарна. Далі малюнок портрет. Я вчилася знову ж малювати в тому ракурсі 3/4, про який вам піввідео цього кажу. Мені, ну, подобається, але не зовсім, чесно. Не, нібито це якась капелюх, а не волосся, чесно. Пропрацювати можна було більше. Око. Око неймовірне, гарне, прям неймовірно, прям взагалі, ну, гарне. Але я трошки чіткіше зараз зробила прайдушко. Далі малюнок, який я завершила, останній малюнок минулого літа перед моїм від'їздом, адже цей скетчбук лежав в моєму селі рік, тому що, ну, тут лишалося 20 сторінок, мені не хотілося його брати. Ось такий малюнок, це був останній малюнок, тут був вже стиль, який залишився зі мною на той момент, я малювала лише в цьому стилі. Ось так. Ну і готові перейти до 24-го року? Я гадаю, що так, і подивитися на прогрес за рік. Давайте покажу вам. 3, 2, 1. Цей малюнок був намальований до сонячного рівнобдення до десь 21 червня. Тут я вже ставила такі позначки 24, щоб знати, що це 24 рік. Мені подобається тут все, чесно. Від обличчя, яке виглядає просто неймовірно, ніби це якась принцеса, фея, до сонця, до ось цього переходу градієнту олівцями. Це настільки класно вийшло, настільки реалізація класна, що прям захоплююсь собою, як я могла таке придумати і намалювати. Наступний малюнок, це бачите, 20-го я почала і 22-го закінчила, майже вгадала. А наступний малюнок – це ось такий будинок, будиночок намальований в графіці. Знайшла ідею в фото в Пінтересті, але далі штрихувала сама, адже мені хотілося просто архітектури. Іноді таке буває, хочеться прям такої чіткої теми. Далі вже ви можете побачити портрети. Ось ви бачите прогрес до портретів. Це настільки гарний портрет, от мені він подобається, чесно. Далі дівчинка вже стиль, який вже ви можете бачити в мене завжди майже. Ось така дівчинка, подобається, дуже красива. У мене майже висохли маркери, тому вже не так яскраво, як хотілося б, але непогано. Далі мав бути комікс, але, ну, я не буду коментувати це, я його вирішила не домальовувати, мені він не подобається. Тут, знову ж таки, мав бути комікс, але, ну, мені не подобається, на жаль. Ось такий комікс, який я малювала зі своєю сестрою, ми разом створювали ось такий комікс. Ось це малювала я, ось це сестра, ось це я і ось це все сестра. Тобто ми разом малювали. І стиль, який... Це передостанній малюнок вже. І стиль, який я дуже люблю, який я малюю зараз. І цей малюнок, знову ж таки, на той портретний марафон. Ось такий. Ось така дівчинка. Вона моя улюблена в цьому скетчбуці. Прям улюблена. Прям не можу. І це передостанній і останній малюнок. Це ось ця дівчинка. Це все, це всі малюночки, що були створені в цьому скетчбуці. І завершений цей скетчбук в серпні, вже 2 дні тому завершила, але точно дату не ставила.
Ну що ж, все, це у нас був огляд на оцей скетчбук. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео. Бувай, напиши оціночку моєму скетчбуку, якому вже 3 роки майже. Ну, йому 2,5.